Всем привет! Мы с Марком пришли в лес, у нас выпал первый снег. Вот, мы взяли с Марком веревки, карабины, каску взял Марк. В общем, набрали сосисок. Сейчас будем идти к озеру нашему лесному. Там есть у нас ярок такой, натянем переправу канатную. Потренируемся немножко там. Потом сделаем кастрик, вот, пожарим сосисочки с булочками. В общем, у нас сегодня такое классное время на первом снегу, да? Угу. Ну все, вперед, пошли. Бежу, догоняю. Не знаю, у тебя компас есть? У меня нема. Давай налево. Хочешь? Давай. Наша канатная дорога. Здесь у нас два дуба. Вот. А на ту сторону у нас через ярок сосна. Ну что, Марк, блочок, карабин. И вперед на ту сторону. Отцепляться будешь сам. Ну так, не. Не, я не буду бегать, будешь сам бегать. Нет. Вертай за мной. Кто ты? Стреляешься сюда? Руками тримаешься тільки тут. Добре? Добре. Все. Давай до дерева спочатку. Спочатку до дерева дійди. Потім можеш назад. Мне.
снимать веревку. Я добегу на веревку, ты ее снимаешь. Вон, видишь, веревка на веревке. Або ногой достань. Отлично. Так. Теперь тримай миску. Я тебя притягну. Потягни туди. Тримай миску. Тримай, тримай. Оп. Давай руки. Давай. Ну, твои враження, он, присядь. Втомився. Тяни. Добре, тяну. Все, їдеш? Да. Так може сам розженешся? Ой. Підійди ближче до дерева, розженись і їдь. Остатньо? Ну дивись так, щоб вона трошки обсмалилася. Да, і можеш одівати булочку і сосиску. Значить, у нас в меню сардельки і булочки малятком. О, дивись, як уже гарно розгорілося. Ліс дуже мокрий, дуже вологий. Але ми змогли розпалити багаття, не дивлячись ні на що, да, Марк? Добре, зараз дягну. Ой, дивися, кружок. Сначала булочку, да? Да. А потім сердце. Відоріж. Я так. Краще горіло. Все, отак. Класно придумав. Да.
Да, я собі зараз зроблю. А чого ти собі таку били? Така получилась. Разгорелась, да? На свою тримай, смієшся. З вами печи. Спеклася? Ні, дивись, вона має розкритись трошки. Гарно ще просмажуй. Давай, поки вогонь є. Давай, нижче треба, в самий вогонь тут. Там, де більше вуглів. Ну не зовсім прям сюди. Давай, відтікай, тікай в сторону. Давай, потримай. Рідина могла її з ока вибити. Я буду за тобою, щоб дим на мене не попадав. А на тебе хай попадає. Який ти добрий. Моя булка горить. Ай-яй-яй. Зараз я твою піджарю. Чорна уже моя, з двох сторін. Мене трошки привідкрилося. На, я думаю, що готово. Ну що, ми з тобою як справжні аборігени, Марк, так? Ага. В общем, если вам нечем заняться дома, в дождливый снежный день, отправляйтесь-ка лучше вы в лес и пожарьте сосиски. Попробуйте развести костер в мокром лесу и ощутите весь кайф этой жизни. Правда, Марк? Все, на этом все. Будем прощаться. До новых встреч. Пока. Ставьте лайки. Да, подписывайтесь на канал. Пока. Оставайтесь с нами. Пока-пока.